Привіт, я Андрій. А я Оксана. Ми хотіли би з тобою чимось поділитись. Через війну нам довелося тікати з дому. На війні ми пережили страшні речі, які нас дуже налякали. Мені про них взагалі не хочеться згадувати. Нам здається, що через цей сильний страх щось всередині нас змінилось. Ввечері мені важко заснути, мені сняться жахи. А я іноді почуваюся хворим. Часом втомлююсь, а часом відчуваю біль. На жаль, мене тепер набагато легше розізлити. Мене якось вже не виходить керувати своїми почуттями так, як раніше. Коли десь щось грюкає, я лякаюся набагато сильніше, ніж раніше. В голові в мене з'являються жахливі картинки. Тоді мене знову поглинає страх. Таке відчуття, ніби ти зійшов з розуму, чи якийсь ненормальний. Добре, що тетя нас запитала, як ми себе почуваємо. Ми їй розповіли, чому ми переживаємо. Дізналися багато чого нового про страх. Зараз ми тобі пояснимо теж. Коли людина потрапляє в велику небезпеку, вона починає сильно нервуватися. В неї напружується все тіло. Вона готова бігти, щоб врятуватися. Це нормально. Так наше тіло допомагає нам вижити, коли відбувається щось дуже погане. Але буває й так, що тіло не може розслабитись, коли небезпека вже минула. Все одно тобі неспокійно і незатишно. Так, ніби тобі досі треба боятися. Але все це нормальна реакція нашого мозку на жахливі враження від війни. Кожен, хто пережив сильний страх, щось таке відчуває. Можливо, ти також. Щодо мене, то мені вже стало краще. Тепер я точно знаю, що я не зійшла з розуму. Просто мій мозок досі працює так, ніби я в небезпеці. Добре, що є декілька вправ, які допомагають давати собі раду. Вони тобі допоможуть заспокоїтися, менше боятися і краще спати. Коли тобі неспокійно, треба дуже багато рухатись. Ти можеш бігати, грати в футбол або пустувати на майданчику, поки не втомишся. Так тобі стане спокійніше. Можна спробувати дихати, роблячи глибокий вдих через ніс і видих через рот так, щоб животик сильно роздувався і здувався. Коли видихаєш, проговори про себе речення, яке тебе підбадьорює. Наприклад, в мене все вийде. Чи я змогла? Продовжуй так робити, поки трохи не заспокоїшся. Спробуй кожен день робити щось приємне і не думати постійно про погане. Слухай свою улюблену музику, підспівуй і танцюй під неї. Можна з'їсти щось смачненьке або прийняти теплий душ. Пробуй різні речі, аби зрозуміти, від чого тобі стає добре. Мені ці вправи допомагають. Це одно я часом почуваюся винною, бо в мені зараз краще, ніж багатьом іншим. Але насправді моя радість може допомагати іншим, тому що дає мені сили бути з тими, кому зараз не так добре. Спробуй наші вправи, і твій мозок скоро знову запрацює нормально. Ти заспокоїшся і повеселішаєш. Найкраще тренуватися щодня. Може, ти знайдеш іще якісь інші вправи? Це було б класно, правда, Андрійку? Це було б суперово, Оксанко. Тебе все вийде. Па-па. Па-па.